14 листопада Шосткінська громада попрощалася з Артемом Володимировичем Баранчуком. Зовсім молодий, єдина дитина у батьків, він поклав своє життя на алтар батьківщини. Наші діти в місті в 18-му році, в кінці октября, в армію в місті попали. Ми в місті їздили на присягу, зараз ми дружимо. Поті наших дітей розійшлися, і Артем перевівся. Служив у посольстві, потім війна. Мой там служив, потім війна. Теж служить на Донецьку, на Харківщині. Ну, в общем, ми з цією Валею, мамою Артема, дружимо, созванюємося, бачимося. Неділю він був без вісті пропавший. Потім його знайшли, доставили в госпіталь. Із госпіталя він неділю ще пролежав в реанімації, і на цьому все. Я її набираю, вона каже, Віта, Тьоми більше нету. Я теж не знаю, як Валі, просто як Валі смотреть в глаза мамі. Я їй нічого не зробила, ну я не знаю. Мені дуже жалко, я її соболезную, я її сочувствую. Він народився 6 серпня 1998 року у Шості. Середню освіту здобув у школі номер 5. Потім навчався у Шосткінському центрі профтехосвіти. Я з 5 по 9 клас вчив його математиці. Він сприймав матеріал саме на тому рівні, на якому він міг. Але він, правда, був надзвичайно доброзичливим, надзвичайно щирим, веселим хлопцем. Я зараз прийшов сюди на мітинг прямо від своїх дітей, чергових своїх дітей, яких також намагаюся вчити, перш за все, добру, перш за все, патріотизму. Перш за все, правді, яку в нас хочуть забрати нелюди. Це нелюди, які сунуть на нас і сунуть. І ці хлопці, ці дівчата гинуть саме за тих і дітей, яких я зараз залишив отам у закладі. Юнак захоплювався комп'ютерною технікою і згодом влаштувався на роботу у Сумах. У Артема було багато друзів. Загалом усю родину Баранчуків можна назвати зразковою. Папа у нього життя радісний, хороший, добрий, трудолюбивий. Такий на роботі, звісно, ну, безотказний. Ну, як я по розговорам знаю, син у нього був такий же самий. Відслуживши строкову службу, Артем обрав шлях військового і підписав контракт на службу у 1-й президентській бригаді імені гетьмана Дорошенка. Потім його перевели до військової частини 2260 Національної гвардії України з охорони дипломатичних представництв і консульських установ іноземних держав. Але розпочата Росією війна забрала спокій у родини Баранчуків. З лютого 2024-го Артем виконував бойові завдання на сході України. У батальйоні оперативного призначення «Карна» його відзначали як відданого бійця. У лютому Артем дістав важке поранення, але після реабілітації знову повернувся на фронт. А 28 жовтня цього року мама отримала сумну звістку. Артем зник безвісти, а згодом виявилося, що його було важко поранено поблизу Неліпівки Бахмутського району Донецької області, і він у госпіталі. За тиждень родину сколихнуло страшне повідомлення. Артем помер від отриманих травм. Слова співчуття рідним висловив заступник міського голови Ярослав Щасливцев. Немає слів, якими можна описати сум, біль, горе, яке на нашу землю приносить рашизм. Немає емоцій, окрім шани поваги батькам, гордості за наших героїв і великого суму, що ми проводжаємо їх в останню путь. Нам залишається вічно пам'ятати, вічно шанувати і жити заради життя України, українців і заради перемоги. Слава, шана герою! Слава Україні! Тепер йому навіки 26. Єдиний син тепер оберігатиме батьків з небес. Присутні на церемонії прощання на колінах вшанували пам'ять загиблого героя.